коротко підсумовуючи тему, про яку ми говорили сьогодні впродовж цілої програми, це те, яким чином, якщо і виплачувати пенсії мешканцям тимчасово окупованих територій, то як це правильно робити? Знову ж таки, газове питання, яке підняв Остап Дроздов, яке зараз знову активізується, і багато хто говорить, що українцям потрібно таки купувати газ у Росії. Олексій Арестович, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Олексій, будь ласка, ваш коментар одразу по цим двох питаннях, тому що з цих двох питань, перепрошую, адже часу маємо дуже обмаль, і ще потім маємо на одну тему піти. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, що до пенсії? Ну, там ясно, що людина, яка прожила 6 років в ОРДЛО, вона зробила це свідомо. І якщо вона хоче отримувати, стати частиною соціально-політичної системи України, матерікової, скажімо так, вона має проявити певні, засвідчити певні свої наміри добрі, щоб то відношення до України. Зокрема, Лінкольн після громадянської війни в Сполучених Штатах запропонував штатам приєднуватись до континентальної Америки, штатам блуждаючим, якщо не менше 10% населення, 15%, наскільки я пам'ятаю, проголосує за вірність, знову проголосує за вірність Сполученим Штатам. Ну, ми можемо таку процедуру зробити з кожною людиною, яка хоче стати частиною пенсійного забезпечення. Тобто повертаєшся на материкову Україну, йдеш в відповідні органи, пишеш відповідну заяву, засвідчуєш, що вірність України, отримує пенсію. А якщо ти не засвідчуєш вірність України, то про яке пенсійне або будь-яке інше забезпечення може йти мова взагалі, як така? Тобто ти кажеш тоді, я 6 років обрав прожити в ОРДЛО, потім зараз я не хочу нічого казати про вірність України, але гроші мені дасте, будь ласка. Ти засвідчуєш таким чином, що ти бачиш себе частиною іншого політичного союзу, тобто не України. Навіщо ми будемо тобі платити гроші? Все просто. Тобто до повернення ОРДЛО будь-яким чином, в будь-якому варіанті, в склад України, і засвідчення це міжнародними органами і українською владою, взагалі не може йти мова ні про яке пенсійне забезпечення. Взагалі. Це дуже хибний крок з нашого боку. Оця ініціатива. Як така. Бо отримують колишні бойовики, да, і теперішні діючі, то цю пенсію стануть частиною нашої там соціально-політичної системи. Політична, будучи належними до Росії або там своїх незрозумілих так званих ЛНР, ДНР. Зрештою, при бажанні хтось з міжнародних органів може або суд засвідчити це як фінансування тероризму. Тобто це було нелегко довести, але оскільки українська влада визнала це ЛНР і ДНР так званими терористичними угрупованнями, а Гаазький суд зараз завдяки Лені Зеркаль також проводить провадження по фінансуванню тероризму, Росія може використати це як розмивання питання фінансування тероризму з її боку, якщо ми будемо виплати якісь певні робити, і знову ж таки ввести свою лінію, свою наратив до звинувачення нас в тому, що ми ведемо громадянську війну тут, а не на оборону проти зовнішнього агресора.